Десятки людей зібралися неподалік з Барацького КПП, щоб зустріти загиблого героя з Тернопільщини, 22-річного Володимира Труха. Друзі та колеги бійця досі не можуть повірити в те, що трапилося. Згадують, хлопець зростав у патріотичній сім'ї, був веселим та компанійським, любив спорт. Був спортсменом, грав у футбол, тобто такий був згуртований, приймав участь в таких культурних заходах, постійно виступав, співав. Дуже жаль мені. Я взагалі-то не чекав, я думав, що от з ним, ну, з ким другим, але от з ним думав, що нічого не буде. Він такий везучий був по житті, хлопчина. Везучий, веселий, радісний, хороша дівчина у нього. Дуже прекрасний чоловік був, дуже класний. Друг, чоловік, не знаю, як сказати, що дуже шкода. Мобілізували хлопця в кінці серпня минулого року. Безпосередньо в зоні АТО, кажуть товариші, Володимир перебував приблизно з листопада. Загинув герой 17 січня, захищаючи Донецький аеропорт. Пішов разом з села Жабниць з моїм рідним братом. В один день вони пішли 80-ту аеромобільну бригаду. Там такий факт був, що мало на воєнкомат приїхати 30 чоловік, а приїхало тільки їх двоє з одного села. По тому, що я знаю, що він от рятував поранених, і от через те, що він рятував поранених, сам отримав важке поранення і через то і загинув. Ну, тобто мужньо, відважно. Захисника Донецького аеропорту люди зустрічали на колінах зі свічками та квітами. Разом з Володимиром додому повезли також його загиблого побратима з Чернівецької області Юрія Кушніра. Цей день приніс мешканцям села Жабинці Гусятинського району ще одну трагедію. Легківка односельчан-героя, які їхали його зустрічати, потрапила у смертельну ДТП. Аварія сталася близько 10-ї ранку на 366-му кілометрі автодороги Доманове-Ковель Чернівці-Тереблече між селами Деринівка там Шанець Теребовлянського району. Водій автомобіля «Мерседес» виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автомобілем ВАЗ-21-101. В результаті даної автопригоди водій автомобіля ВАЗ від отриманих травм загинув на місці пригоди. Ще двох пасажирів автомобіля ВАЗ та одного пасажира автомобіля «Мерседес» було доправлено в Теребовлянську районну лікарню. За повідомленнями мешканців села у соцмережах, згодом в лікарні померла й одна із пасажирок легківки.